завтра буде новий день. Чи заспіваєш улюблених своїх пісень? Чи ці слова, що ти так давно собі ховав, почують люди, яких ще навіть і не знав? Це пісня про те, що потрібно цінувати кожен день, який ми проживаємо, тому що ніхто не знає, чи завтра буде якийсь новий день, і якщо у вас є якісь мрії, плани, обов'язково робіть їх тут і зараз, не відкладайте це на потім. Текст пісні «Віддай» був написаний ще рік тому. За цей час трек став впізнаваним, тому музиканти вирішили його підсилити кліпом. Ліричне відео просте та лаконічне, але не позбавлене сенсу. Ця пісня часто звучить на радіостанціях, і ми вирішили, що треба зробити саме лірик відео з текстом, для того, щоб люди змогли краще зрозуміти, про що та пісня. Влітку «Чумацький шлях» багато фестивалів за межами рідного Хмельницького. Тепер настав час для великого сольного концерту. Ми плануємо зробити таке грандіозне дійство. «Зворотня дія» буде теж спеціальним гостем. Також будуть багато музикантів з нами разом грати. Ну, це буде цікаво. Хочемо бачити всіх на нашому концерті. Оксана Медведєва, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.